Спортивний комплекс Національного університету «Одеська юридична академія» вже давно став центром для зустрічі фанатів спорту. На цей раз в стінах вишу відбулося змагання з годжурю карате. Це обласна подія, адже на змаганнях були представлені спортсмени та спортивні клуби з усієї Одеської області. Відвідав урочисте відкриття змагань лідер Української морської партії, президент юракадемії та МГУ Сергій Ківалов. За словами Сергія Ківалова, заняття спортом, починаючи з раннього віку, дозволяють дітям відчувати себе більш впевнено. Вони краще вчаться, добре складають іспити і заліки. Про це можна судити навіть на прикладі університету. Незважаючи на те, що і Національний університет Одеська юридична академія, і Міжнародний гуманітарний університет не є профільними спортивними вузами, заняттям спорту тут приділяється дуже багато уваги. Навіть коли Міністерство науки і освіти ліквідувало обов'язкові години занять фізкультури, в обох вузах їх зберегли. У нас на протяжении всего года проходят разные соревнования на тех спортивных площадках, которые мы построили за 10 лет. 20 стадионов, 20 спортивных площадок. И все это, как вы видите, принадлежит и одесситам, и гостям нашего города. Мы сегодня проводим чемпионат области нашей по карате. И посмотрите, насколько представлены разные категории спортсменов. Знаете, я горжусь то, что мы сегодня создали. Я горжусь, что лучшие спортивные площадки были построены при поддержке Украинской морской партии. И все то, что мы сегодня создали, оно востребовано. Уже багато років одним з провідних вузів країни в сфері спорту визнаний Національний університет «Одеська юридична академія». Минулого року університет був удостоєний звання найспортивнішого в Україні. На урочистому відкритті почесними відзнаками були відзначені президент вишу Сергій Ківалов та голова первинної профспілкової організації Валентин Федоров. Знаєте, во-первых, було дуже почетним сьогодні отримати серебряний знак Федерации джудакан карате Украина. И хочу отметить, что именно годзюрю карате – это один из ярчайших, один из самых замечательных видов спорта, который в том числе развивается и в Национальном университете Одесской юридической академии. И президент университета Сергей Васильевич Кивалов, и Валерий Модестович Куси, они уделяют огромное количество развитию этому виду спорта. И именно в стенах наших университетов сегодня проходит открытый кубок Одесской области. 16 октября будет проходить чемпионат Украины. Год назад мы проводили чемпионат мира. И это все, знаете, очень знаково, очень важно. Вы видите, какое количество людей приезжает на эти турниры, как этот вид спорта развивается семимильными шагами. И это все наш вклад в развитие города, в развитие области. Когда со всего мира едут представители федераций, едут спортсмены, видят наш город, вкладывают деньги. Это развитие города, это инвестиции. Президент Федерації джундокан України Валерій Кусі зазначає, що турнір має свою історію і проводиться вже в 20-те. Карате – це цілісна система розвитку тіла і духу. Зокрема, воно чудово розвиває координацію рухів. Дитина, яка займається карате, буде мати перевагу порівняно з однолітками у рівні володіння власним тілом. Президент Федерації висловив свою щиру подяку президенту вишу Сергію Ківалову за багаторічну співпрацю. В цьому році це наш другий турнір. После пандемии, безусловно, это первый турнир, который мы, слава богу, что мы стартанули. Я говорю открыто, честно, от чистого сердца, что я Сергей Васильевич знаю много лет, и когда мы проводили первые студенческие универсиады, чемпионаты Украины среди студентов проводили, он был первым инициатором, первым организатором и первым спонсором, который выделял и деньги, и спортивное помещение для проведения и для развития не только карате, а других видов спорта. Федерація джундокан Україна вже довгий період часу співпрацює з Національним університетом Одеська юридична академія. Віце-президент Федерації джундокан Україна стверджує, що турнір було проведено завдяки значній підтримці юракадемії. Дуже багато спортсменів, дуже багато дітей, юнош, які приймають участь, і дійсно соревнування на великому рівні. Абсолютно, наверное, правильно и справедливо сказать о том, что без организации, без помощи организации, в том числе и спортивной площадки, которая здесь есть, Национального университета Одесской юридической академии, возможно, на таком уровне и соревнование не состоялось. Я хочу подчеркнуть, что федерация уже длительный период времени сотрудничает с Национальным университетом Одесской юридической академии, в том числе проводя разного масштаба мероприятий. Заняття карате розвивають фізичну силу і вольову складову характеру дитини, дисциплінує та навчає долати труднощі. В змаганнях взяли участь діти та юнаки. Наймолодшим учасникам турніру – 3 роки. Мені подобається
нравится бассейн и карате, потому что я хочу постоянно быть сильным. У меня красный пояс, ну, делаю я и дерусь, как я считаю, что у меня не красный пояс, а побольше. Тут пояс ни при чем, я хочу, чтобы пояс у меня был такой же, но по силе я был сильнее. Это, наверное, пошло с детства, то, что был слабый характер, и, ну, благодаря своим родителям, тренерам я стала сильнее, благодаря еще и карате, который мне направили. Спасибо огромное моєму клубу за підготовку к соревнованиям, федерація. Майже 10 років займається карате 13-річний Павло. За цей час йому не раз доводилось брати участь в різних чемпіонатах, і на його рахунку чимало перемог. Я к соревнованиям готовлюся зі своїми сокомандниками з клубу. У нас дуже старий клуб, чемпіон. Наш тренер був признан лучшим тренером України в прошлом году. І зараз ми чекаємо побіди в цьому кубку Одеси, як завжди. Змагання пройшли на високому рівні. Спортсмени та їх тренери залишились задоволеними дійством. Найспортивніший виш країни – Національний університет Одеська юридична академія – і надалі буде приймати спортивні заходи на своїх прогресивних спортивних комплексах.